Немецкая компания MBDA Deutschland. Как у нас некоторые говорят, ну это не палочка-выручалочка, да он не окажет влияние существенного на ход боевых действий. Да, окажет. Готова відновити виробництво далекобійних крилатих ракет «Таурус». Мова, зокрема, йде про можливість інтеграції нових технічних досягнень. Це означає нові можливості для цієї крилатої ракети. І вони будуть зберігатись на найближчі десятиліття, додали в компанії. Зараз Німеччина, як на мене, є лідером у постачанні військової допомоги Україні з огляду на розмір її економіки, її внесок навіть більший, ніж внесок Сполучених Штатів. А крайній пакет включає нові радари для систем ЗРК, які були передані раніше, БТРи, дрони морські і повітряні, комплекти там зимової форми, системи боротьби з безпілотниками. Тобто це такий нормальний, ефективний пакет, який, звісно, буде потрібним і нашим Збройним силам. А далі в нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про інтерв'ю британському виданню The Economist головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного і про його есе «Сучасна позиційна війна і як у ній перемогти», а також про те, чи вдалося нарешті нашим оборонним підприємствам вийти з пастки, яка була створена Державною аудиторською службою, бо цей апофеоз абсурду триває вже 7-й місяць поспіль. Про все це за мить. Війна з Росією переходить до нової фази і перетворюється на позиційну. Бо де-факто обидві сторони досягли того рівня технології, який загнав Україну і Росію в глухий кут на полі бою при паритетних можливостях на поточний час. Але такий стан справ несе в собі величезні ризики для української армії і нашої держави, бо це дозволяє Росії відновити свій потенціал і знову загрожувати існуванню України. Тож зараз нашому війську потрібен новий технологічний стрибок. Про це, власне, і говорить у інтерв'ю виданню «Економіст» Валерій Залужний. І в цьому інтерв'ю дійсно є емоційна складова і вкрай реалістичний погляд на речі, які ніхто інший, крім Залужного, з огляду на посаду і обсяг інформації щодо стану справ на фронті, висловити просто не міг. Він каже, що глибокого і красивого прориву, швидше за все, не буде. І у контексті наступу. Проте не можна дати війні осісти в окопах. Найбільший ризик окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки і виснажувати українську державу, каже Залужний. А що ж тоді робити? Тож разом з інтерв'ю Залужного в «Економісті» також з'явилося таке і його велике есе під назвою «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти». Повний текст в перекладі вже є на сайті Міністерства оборони. Це така досить важлива робота, бо вона торкається ключових сфер протистояння з ворогом і визначає напрямки, як вийти з пастки цієї затяжної війни на виснаження. Тож, за оцінками Залужного, Україні необхідні. Перше – це перевага в повітрі. Це не стільки пілотовані літаки, як безпілотники різного призначення, різної кількості. Друге – це покращені засоби радіоелектронної боротьби. Третє – це посилені контрбатарейні можливості. Четверте – це нові технології розмінування. П'яте – це можливості мобілізувати і якісно готувати більше людей. Кожен з цих п'яти напрямків розписаний на основі поточного стану і проєктів, з огляду на те, що є і буде у ворога, і те, що є вже у нас і що нам ще треба зробити. Залужний переконаний, що цю війну не можна виграти зброєю минулого покоління і застарілими методами. Він каже, що чим довше триватиме війна, тим важче буде її продовжувати. Тож треба шукати технологічні рішення, треба знайти оцей новий порох, як каже Залужний, швидко оволодіти ним і використовувати для швидкої перемоги. Бо інакше, рано чи пізно, ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для боротьби, каже Валерій Залужний. Отже, тепер, як на мене, це така вже нова усвідомлена точка для кристалізації нової стратегії України щодо бачення війни на найближчу і середньострокову перспективу і відповідних дій та планів на основі більш реалістичного сприйняття загроз та наших можливостей. І зараз до нас долучається
Михайло Самусь, це керівник аналітичної організації New Geopolitics Research Network, а також заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайло, вітаю вас, радий бачити і чути. Пане Сергію, вітаю вас. От як би ви оцінили час появи цього інтерв'ю Валерія Залужного і сам зміст цієї концептуальної роботи під назвою «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти»? От чи можна вважати, що дійсно, як я сподіваюсь, можливо, я помиляюсь, що вона може стати такою точкою нової кристалізації у формуванні нової стратегії протидії противнику і, можливо, дещо випустить пару цих надмірних очікувань, які були пов'язані з певним таким розширеним спектром очікувань, в пастку якого потрапила частина нашого населення. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, насправді, генерал Залужний не перший раз публікує таку статтю. Це було приблизно рік тому, коли генерал Залужний з співавторами в принципі, також вдавався до такої публічної дискусії стосовно планів на наступний рік, планів стосовно продовження війни. І тоді стаття була іншого спрямування. Тоді генерал Залужний чітко окреслив, які ресурси потрібні для того, щоб досягти успіху у 2023 році. А ця стаття є фактично продовженням і, скажімо так, підведенням підсумків 2023 року, з визнанням помилок, які були допущені. Він прямо каже, що розрахунки не виправдалися стосовно наступу, і якраз ті розрахунки якраз були викладені частково в минулій статті стосовно кількості танків, бронетехніки, літаків і так далі. Звісно, що тоді нам західні партнери не все забезпечили. До цих пір ще йде та техніка, яка була описана в минулій статті, але зараз відчувається чітка трансформація поглядів самого генерала Залужного. Він дивиться тепер на війну по-іншому. І якраз та зброя 20-го століття, про яку він говорив в минулій статті, зараз відходить на другий план, а очевидно він говорить про технологічний прорив. Тобто він каже, для того, щоб Росія нас не втягнула в ту саму позиційну війну, а в цьому і полягає головне завдання Росії – протягом 24-го року не допустити прориву України на Південному фронті, заморозити фронт і потім, коли дочекаються Трампа в Кремлі, запропонувати йому концепцію, що дивіться, немає сенсу допомагати Україні, фронт в глухому куті, тому давайте припиняйте допомогу Україні і будемо примушувати підписувати Київ якийсь новий договір на кшталт Мінську-3. У нас завдання протилежне – не допустити втягування в позиційну війну. Для цього потрібен технологічний прорив. Генерал Залужний визначає кілька пріоритетів, які за рахунок яких можна досягти цього технологічного прориву. Вони насправді відомі. Це і панування в повітрі, зрозуміло. Це розвідка РЕБ системи конбатарейної боротьби, системи автоматизованого управління і звісно, дрони – різної модифікації, класифікації використання штучного інтелекту. Але він йде ще далі, говорячи про те, що насправді в цих напрямках ми вже майже досягли або досягнемо. Ну, наприклад, в повітрі, коли надійдуть F-16, очевидно, у нас буде певний паритет. Тобто він каже, що ми досягли паритету з Росією або будемо досягати паритету. А для прориву треба комбінувати все, що в нас є, і якраз знаходити оцей порох, тобто знаходити якісь нові підходи, ну, наприклад, використання штучного інтелекту, коли ми говоримо про застосування роїв безпілотників камікадзе або тих же розвідників, дронів і так далі. Тобто він має на увазі, що треба йти далі, дивитися далі. І, можливо, я випереджаю запитання ваше, але в чому різниця між цими двома статтями, що мені кинулося в око? Перша стаття все ж таки більше полягала в звертанні до західних союзників. Очевидно, що ми не могли рік тому претендувати, що ми десь візьмемо, окрім наших західних союзників, танки, сотні танків, бронетехніки, артилерійських систем, мільйони боєприпасів. Зараз мені здається, що все ж таки генерал Залужний звертається до української нації більше, до українських інженерів, до українських державників,
до українських айтішників, військових і так далі, що саме ми маємо скомбінувати ці технології, які дали нам з одного боку союзники, з іншого боку в нас вже є свої доробки, і якраз за рахунок комбінації, інтеграції технологій досягнемо того технологічного прориву. Тобто ця стаття більше все-таки звернення до нас, аніж до західних партнерів.